Прильоту почався ранок і у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Окупанти поцілили ракетою по одному з підприємств міста. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Постраждалих та руйнувань немає. Також з важкої артилерії тричі обстріляно Нікополь. Пошкоджені 3 приватні будинки, 2 господарські споруди, 3 лінії електропередач. Під удар росіян потрапили також Мирівська та Червоногригорівська громади. На передовій за минулу добу 25 бойових зіткнень, з них 5 у районі Кліщіївки на Донеччині. Про це повідомляє Генеральний штаб у ранковому зведенні. Більше готовий розповісти Павло Ковальчук, речник Генштабу Збройних сил України. Він з нами наживо. Пане Павле, вітаю вас. Розкажіть докладніше про ситуацію на фронті. Доброго ранку. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Так, на Авдіївському напрямку українські захисники відбили атаки противника в районах Авдіївки та Сєвірного Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, противник намагався відновити втрачене положення в районі Новомихайлівки Донецької області, але успіху не мав. На Шахтарському напрямку та Запорізькому наші воїни продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. На Куп'янському та Лиманському напрямку противник наступальних дій не вів. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили 5 атак противника в районі Кліщіївки Донецької області. Загалом протягом минулої доби відбулося 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 16 ракетних та 72 авіаційних ударів, здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі окупанти вчергово атакували Україну дронами камікадзе типу «Шахет». Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Пане Павле, яку маєте інформацію про ситуацію на окупованих територіях? Встановлено, що в 200-й окремій мотострілецькій бригаді 14-го армійського корпусу берегових військ Північного флоту РФ, яка приймає участь в бойових діях між Бахмутом та Соледаром, наявні високі бойові втрати особового складу, як санітарні, так і безповоротні. Так, у місті Первомайськ Луганської області у центральній міській лікарні облаштовано військовий шпиталь, в якому на лікуванні знаходиться понад 200 військовослужбовців російських окупаційних військ, переважна більшість з яких сказана військової частини. У особового складу бригади низький рівень морально-психологічного стану та відсутня мотивація щодо подальшого ведення бойових дій. Окрім цього, російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та примусово проживають разом з цивільними мешканцями в їхніх будинках з метою використання їх як живого щита. Так, в населеному пункті Нове Запорізької області російські війська використовують приватні подвір'я місцевих мешканців, де проживають цивільні люди, як вогневі позиції для розміщення військової техніки та особового складу. І про втрати ворога. Скільки окупантів та техніки вдалося знищити? Минулої доби авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще 7 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ і артилерії уразили 9 артилерійських засобів, район зосередження особового складу та військової техніки, склад боєприпасів та станцію РЕБ противника. Загалом, ворог втратив 400 окупантів, 5 танків, 19 бойових броньованих машин, 39 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 11 крилатих ракет, 17 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Це був Павло Ковальчук, речник Генштабу Збройних Сил України.